Ось ці трейди я взяв за допомогою одного з найкрутіших індикаторів в криптовалюті. Сьогодні я з вами поділюся, як я його використовую на щоденній основі, щоб ви так само могли використовувати і повторювати такі сильні трейди. Називається цей індикатор відкритий інтерес. Тоді ж давайте, друзі, зразу, що таке цей відкритий інтерес? Це індикатор, який показує нам кількість трейдів, які відкриті на криптовалютних біржах. До речі, на криптовалютних біржах це єдине місце, де ви можете отримати такі дані. Він показує, де люди багато відкривають трейдів і закривають трейдів. На графіку він буде виглядати ось так. Тобто він показує, от коли він зростає, це означає, що люди збільшують кількість угод, які відкриті на біржі. Коли він падає, то кількість угод зменшується. Перед тим, як ми детальніше пояснимо вам, від чого це залежить збільшення-зменшення, декілька важливих моментів по інтересу. Перше, інтерес існує виключно на ф'ючерсах. Чому так? Тому що ф'ючерси – це централізований ринок, який зберігає дані в одному місці. Також перевага криптовалютних бірж, що вони через API-ключі дають по факту всі дані, які є в них по угодам, які люди відкривають. Чому не може бути відкритого інтересу, наприклад, на споті? Тому що на споті ви, коли купите монетку, ви її виводите. От сама суть і логіка відкритого інтересу, це означає, що ви відкрили позицію, і ви в ній, і ви зацікавлені тому, щоб, наприклад, вона пішла в вашу сторону, чи вам важливо її закрити. Тому він відкритий. А на фьючерсах, ви, як знаєте, ви коли відкриваєте угоду на ріст, ви не можете вивести той біткоін і покласти на холодний гаманець і забути на декілька років. Ви маєте його закрити або в плюс, або в мінус. Також по інтересу пам'ятайте, що він є допоміжним фактором, він не є панацеєю, і я вам покажу пару прикладів трейдів, де дуже класно ціна пішла від нього, але і покажу пару ситуацій, які погано відпрацювали. Він є крутим підтвердженням, але тут треба з холодною головою до нього ставитись. Давайте тоді глибше копнемо, що таке інтерес. Я якраз вам покажу одну табличку, дуже важливо, щоб ви зрозуміли, як він утворюється. Друзі, щоб адекватно заробляти в криптовалюті, потрібно знати чітко, коли купляти і продавати. І найлегший варіант, як це зрозуміти, це взяти чийсь підхід і використати його для себе. Саме тому ми створили для вас наш PDF-мануал, по якому пояснюємо, коли відкривати трейд, закривати, які інструменти використовувати. Отримати його дуже просто. В описі під цим відео буде посилання, підіть, заповніть форму, і ми поділимося з вами ним безкоштовно. Якщо ви хочете мати такі результати, які от ви зараз бачите, беріть мануал прямо зараз. Це є перший крок, який вас приведе до результату. Продовжуючи тему інтересу, давайте глибше копати в тему, що таке відкритий інтерес, як він працює. Я, друзі, для вас знайшов дуже круту табличку, вона англомовна, але тут, я думаю, це не буде проблема. По відкритому інтересу, бачите, допустимо, от у нас є понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. І бачите, отут є трейдера, це імена трейдерів. Тут або вони відкривають угоду на ріст, або на падіння. І тут скільки контрактів вони отримують. Ну, контракти, це будемо вважати, що це одна монетка, бо фьючерси, вони пішли з золота, з нафти, з індексів, і там говорять контракти. Ми говоримо крипті монетки. Одне й те саме. Тобто, замітьте, перший трейдер Акджун і Варун, вони відкрили buy, взяли в лонг 6 контрактів і 4 контракти. Нея продала 10 контрактів. Замітьте одну дуже важливу момент, що одночасно завжди є одинакова кількість лонгів і шортів. Ви не можете відкрити лонг, якщо ніхто не шортить. Ну, і відповідно протилежну сторону. І бачите, тобто зараз відкрито 10 контрактів лонгістами і шортистами. Тобто відкритий інтерес буде 10. Бачите, от, наприклад, вівторок, що відбувається? Нея вирішила прикрити з тих 10 контрактів, от в неї було 10 шортів, вирішила прикрити 8, тим самим вона відкупає. Вона по факту, ви будете по стрічці угод бачите лонг, коли вона закриває шортову угоду. Тим самим вона зменшує кількість позицій на ринку в себе. Але в цей самий момент Джон вирішив відкрити 8 нових шортів. І бачите, і на ринку лишається та сама кількість шортових угод, та сама кількість лонгових угод, і відкритий інтерес той самий. Але по факту є людина, яка сильно зменшилась, і новий учасник, який зайшов. Оце вам просто приклад того, що дехто іноді задає питання, ну, наприклад, інтерес стоїть на місці, що тоді ніхто не торгує. Люди, торгів може бути насправді дуже багато. Але, на жаль, ви не будете чітко знати, хто що і хто як перебудовується. Тому я вам постійно буду наголошувати, що важливо звертати увагу саме на аномалії і в правильних місцях. Середа, бачите, перших 2 трейдера вирішили докинути 3 контракти і 2 контракти. Тепер в першого не 6, а 9. В
Наступний вирішив докинути ще 2, тепер в нього 6. Нея вирішила прикрити взагалі всю свою позицію. Бачите, і Нея тепер має 0. А оцей Джон вирішив додати до своєї шортової позиції ще взяти 7 контрактів. Бачите, тепер Джона 15, цих разом теж 15, бо завжди має бути однакова кількість лонгів, шортів. І тепер всього 15 контрактів на ринку. Тобто ми не будемо продовжувати, бо нема сенсу цю табличку. Ви можете поставити зараз на паузу і самі посидіти собі порахувати. Це вам просто приклад того, що інтерес може зростати, падати. Так як на цьому прикладі у нас лише декілька учасників, тобто всього лише 5. А представте, коли таких учасників 5 мільйонів. Вони одночасно відкривають, закривають і тому подібне. Друзі, поставте лайк та підпишіться. Стараюся для вас робити топовий контент. Давайте от підсумуємо цей приклад. Він доволі важкий, особливо для новачків. Але чому я саме вам його показав? Щоб ви завжди розуміли, що одночасно торгує біткоін, ефір, Solana, топові монетки, мільйони людей по всьому світу. І якщо інтерес стоїть на місці, це не означає, що нема торгів. Тому наша задача шукати аномалії, від яких ми можемо заробити. Я зараз далі вам покажу приклади, як їх можна використовувати ми з командою і де ми дивимося відкритий інтерес. Перед цим, друзі, підіть в опис і підпишіться на телеграм-канал, тому що кожну аналітику, всі уроки, відео ми ділимося з вами безкоштовно прямо там. Щоб ви не губилися, підіть, підпишіться прямо зараз. Давайте перед тим, як приклади показувати, давайте з вами розберемо сервіси, де ми це дивимося. Тобто є 3 основні варіанти, які ми використовуємо з командою. Перший варіант – це, звісно, що TradingView. На мою думку, TradingView не найкращий варіант. Мені дуже подобається аналізувати графіки на TradingView, будувати профіль об'єму, VWAP. Скажу чесно, ось ці інструменти на TradingView, вони просто топ. Но, на жаль, на TradingView немає відкритого інтересу саме агрегованих даних, і які ще й будуть показуватись правильно. Тобто є певні індикатори, ось оцей на TradingView, Sued by Leviathan, якщо ви зайдете в налаштування. Чого він не найкращий? Тому що тут тільки Binance дані. Наприклад, ще 3 роки тому Binance, скажу чесно, робив, певно, 60-70% всього руху в криптовалюті. Но зараз ринок помінявся, і зараз є дуже багато інших сильних криптобірж, і не дивитися їхні дані – це просто по-дурному. Саме тому ми з нашою командою дивимося Velo або Kiotka. Як вони виглядають? Velo. Він, до речі, безкоштовний, я добавлю посилання в опис. Kiotka теж безкоштовно, ми додаємо всі посилання в опис. Перевага, тому що, перше, ви можете дивитися дані одночасно з топових бірж, де є топові фьючерси. Тобто Hyperliquid, наприклад, якого взагалі рік тому не було взагалі, а зараз там синок Трампа, вони всі через Hyperliquid ганяють. OKX, Bybit, Binance, тобто це є топові біржі, які дають круті дані. Також, друзі, сервіс Kiotka, він чим красивий. Тут теж є всі топові біржі, бачите, OKX, Hyperliquid, Bitfinex, Binance, Bybit. І бачите, можна дивитися як і в доларах, так і в монетках. Я дивлюся в монетках, зараз так само поясню, чого треба дивитися в монетках. І третій варіант – це ATAS. ATAS – це для тих, хто дивиться там, допустимо, тільки біткоін, ефір. Скажу чесно, я перестав дивитися відкритий інтерес в ATAS, і я взагалі ATAS більше використовую для індексів. Для криптовалюти я використовую тільки Velo і TradingView, бо сам фактор кластерів, він зник, тому що це не те, що було, наприклад, там 2 роки тому, коли в Binance могло появитися 20 тисяч монеток в кластері, і від неї ціна там дасть 5-10%. На жаль, цього вже нема, тому зараз доля ATAS набагато менша. Наступне важливе питання, чого варто дивитися відображення в монетках, а не в доларах. Тому що відкритий інтерес, по-перше, на біржах, коли відкриваєте самий трейд, ви відкриваєте його в монетках, тобто одиниця вимірювання біржі – монетки. Наступне, коли ви будете дивитися в доларах, проблема в тому, що коли ціна змінюється, воно ж перераховує весь інтерес, який вже відкритий по новій ціні. Що це означає? От давайте я вам покажу приклад, яка буде різниця. От бачите, наприклад, це є біткоін, Binance. У нас є гарний ріст інтересу при падаючій ціні. От подивіться, зараз я переключу з коїнів. Бачите, інтерес майже в доларах не піднімається. Чого так? Тому що одночасно ціна падає,
інтерес, той, що вже відкритий, він перераховується по нижчій ціні, і відповідно його об'єм в доларах зменшується. Але по факту в монетках він стає більший. Наступне, друзі, важливе питання – це як ми можемо використовувати відкритий інтерес. Як я вам говорив, саме важливіше для нас – це аномалії. Я вам покажу коротенькі приклади, бо більш детальніше ми запишемо окреме відео по торговій стратегії, по торговим стратегіям. Якщо дуже коротко, є три основні варіанти. Перший – це засадження, проштовхування і ліквідація. Давайте коротко поясню, що кожен означає. Перший приклад, друзі, це є засадження, це є учасники ринку, які, наприклад, багато купують або продають, а в них нічого не виходить. Відповідно, зазвичай з іншої сторони хтось поглинає їхні угоди, і це зазвичай робиться для того, щоб піти проти них і їх заробити на їхніх ліквідаціях. Один з найкрутіших прикладів – це як я шортив біткоін по ціні 69. Чому тут була причина шорту? Перше, завжди стоїть питання, де цей об'єм заходить. Погодьтеся, якщо біткоін виріс з 54, майже 30%, знімає верхню межу діапазону, якщо там хтось заходив в пробиття в лонг, ймовірність відпрацювання цього сетапу низька. Наступне, в моменті, якщо ви подивитесь на дельту, відкритий інтерес, дельта була максимально позитивна, тобто хтось по ринку жорстко штовхав інструмент вгору. Причина може бути навіть банальна, що лонгісти могли хотіти дотягнути до верхньої межі діапазону і тим самим ліквідувати шортистів, які були. Але пам'ятайте те, що я вам казав, на ринку одночасно торгує велика кількість учасників. І, наприклад, лонгісти хотіли одне, а шортисти цього разу стали сильніші. Поглинули їх і замітьте, що відбулося, вони пішли, зняли нижню межу діапазону і тут відбулися величезні ліквідації. Оце вам приклад засаджених. Дуже важливо, щоб ті засаджені були в важному місці, біля сильної зони, межа боковика. Тоді ймовірність відпрацювання, що ці засаджені будуть, буде дуже сильна. Плюс, ніколи не дивіться на це все на 5 хвилинці. Чим більше часовий період, тим краще. 15-ка, годинка. Наступне, от вам приклад, як воно на 30 хвилинці виглядало. Бачите? Ціна знімає величезний боковик, інтерес навалює жорстко, а немає результату. Оце вам приклад засаджених. У мене тут є дуже багато прикладів реальних трейдів. Я вам зараз покажу пару ситуацій, таких швиденьких, щоб довго не тягнути. От вам боковичок по ефіру. Ціна була тут приблизно 9 днів. Ось тут якраз зайшли новини про що на ефір буде торгуватися ETF, тобто позитивна новина, хомяки взагалі радувалися, свято було. А ціна навіть не зняла верхню межу боковика. Була гарна падаюча реакція. Тобто від об'єму відштовхнулися вниз. Оце вам приклад засаджених. Там теж по кластерах було видно, як купували. Ефір. Так само нижня межа діапазону, почав інтерес навалювати. Там так класно було видно дельту відкритий інтерес, що ви просто собі навіть не уявляєте. І потім через декілька днів тут відбулася ось така хвиля росту. Там оголосили, що таки буде ETF на ефірі. Звісно, що воно може бути і на менших часових періодах. Це от вам Ripple. Він підійшов, тут був доволі гарну зону супротиву, верхню межу боковика. Почало багато інтересу заходити. І дуже важливо, що майже весь він зайшов в цьому місці. І потім він виступив дуже гарним супротивом. Наступний варіант, друзі, це проштовхування. В чому принципова різниця проштовхування від засаджених? Засаджені – це учасники, яких садили, а проштовхування – це коли маркетоз назбирує собі достатньо об'єму і починає штовхати інструмент туди, куди йому потрібно. Майже завжди ви будете бачити, що в чому буде характерність засаджених. Те, що ціна багато виросла, дійшла до якоїсь ключової зони і навалює багато інтересу. Це більшість засаджених буде саме в такому форматі. А проштовхування в більшості випадків воно буде після того, як ціна утворює боковичок. Чим довший, тим краще, на тижні, в ідеалі взагалі там на місяць-два. І потім по чуть-чуть плавненько з нього виходить. Майже більшість проштовхувань вони будуть після ось такої бази, я це називаю. Ось вам приклад проштовхування. Бачите, інтерес виростає, ціна ефіру по чуть піджимається і після того починається гарний тренд. Але ціна була тут в боковику приблизно 50 днів. Те саме бачите по Dogecoin. Ціна була в боковику 35 днів. Подивіться тут, бачите, ціна на імпульсі, інтерес зайшов, всадили. Тут перший раз не пішли, а вже від цього накидання, бачите, потім Dogecoin взагалі познімав верхню межу діапазону тоді. Там щось 40% росту було.
От коли є така база затухання волатильності, зазвичай це найкраще відпрацює. Ну і третій варіант – це ліквідації. По ліквідаціям є таке поняття, як ножі, скальперська штука. От ножі я в більшості випадків не рекомендую вам використовувати, бо ножі дуже тяжко йдуть. От в нас в команді дуже низький вінрейт по ножам, бо вони швидкі і ніколи не відомо, наскільки великий імпульс буде. Єдиний варіант ліквідації, який я використовую особисто, це на продовження по тренду. Отут вам приклад одного трейду, де я трошки за короткий стоп поставив, але це був ідеальний приклад ліквідації. Тобто у нас є чіткий сильний тренд вгору, ціна, бачите, знімає боковик, виходить величезна дельта, падає інтерес. Тобто це означає, що лонгісти, які заходили в боковику, були ліквідовані, ціна знімає низинку, ну і після того продовжує тренд вгору. Ну і от після цього, бачите, от до чого вам коротенькі стопи призводять. Нагадую, що буде окреме відео, де ми більш детальніше проговоримо про торгові стратегії, більше схеми намалюємо, покажемо більше прикладів. Тому ви підпишіться на канал, щоб не пропустити, коли воно вийде. Пам'ятайте, друзі, відкритий індикатор, сильний індикатор. Дуже важливо його поєднувати з структурою ринку, бо тільки тоді воно буде адекватно відпрацьовувати. Ну і тому я вирішив для вас записати окреме відео, де більш детальніше ми обговоримо по стратегії, які ми можемо використовувати, щоб ви могли їх вибрати для себе і так само на них заробляти. Тому дивіться це відео. Бажаю вам удачі. До побачення.